Футбол загалом та окремі елементи цієї гри за участю 200 юних спортсменів. На центральному стадіоні Тернополя стартував дитячий розважально-спортивний фестиваль «Грай усюди, грай в гостях», приурочений переселенцям та бійцям АТО. З 3 по 7 жовтня школярі просто неба практикуватимуться в найпопулярнішій грі світу. Правильна влучність, спритність, координацію рухів – всього 12 секторів, у кожному окреме завдання. Тренуються по дві команди одночасно, час гри приблизно 20 хвилин. В наш четвертий квадрат діти будуть зосереджуватись на техніці гри дриблінг. Дриблінг – це є техніка тримання м'яча біля себе. Це вони різні вправи, естафети будуть виконувати суто на цю техніку в цьому квадраті. А ось тут, наприклад, діти повинні провести м'яч якнайшвидше через перешкоди. Поряд вивчають, як правильно пасувати чи обійти суперника. Найемоційніше – біля воріт. Забити гол – мрія кожного. Працювали такою школярами фахівці з Національної поліції. Говорили про злочинців, крадіжки, правила поведінки. Цікаво зустрічала команду психолог. З допомогою невербальних методів спілкування діти повинні були знайти пару своєму смайлику. Вони грають ігри на згуртування, на корекцію психотравми, якщо є якась в дитини. От ми тут вчимо дітей приймати один одного, брати до команди і так далі. Про те, що такі спортивні зустрічі виправдані, однозначно. Школярі радіють, залюбки беруть участь, діляться враженнями. А ще свою перемогу присвячують бійцям на сході. Мене звати Андрієнко Олександр Сергійович, я вчуся в 6 А 20-ї школи. Мій тато в АТО. І, ну, до речі, приймав участь в Дебальцево. Дебальцево був. Так. От сьогодні свої виступи, мабуть, якраз найріднішому батькові присвячую. Так, і мамі, ну, і всім рідним. Що потрібно для того, щоб перемогти? Мати силу. І ще? Думати. Треба обійти змійкою всі фішки, потім розставити ноги і там, щоб останні прокопити м'ячки. Це складне завдання для тебе? Ні. Цікаве? Так. Ось ця дівчинка уже рік навчається у 20-й школі. Переїхала із Донецька. Ну, була мама, тато, але він мене покинув 3 роки. Він пішов до іншої дівчини. Вже звикла тут бути на Тернопільщині? Так. Тут ніхто тебе не ображає, грає? Так, але іноді не любить зі мною гратись. Тут познайомишся з новими, правда? Так. Дітками. За 2 дні діти мають пройти усі сектори, зіграють у футбол і на завершення ще один етап спортивних вікторин та розваг.